Вітаю, тема дня на Суспільному Волині. Традиційно про суспільно важливі події та процеси говоримо із гостями вечірньої студії. У Луцьку запрацював перший інклюзивно-ресурсний центр для дітей із особливими освітніми потребами. Як прописано у статуті закладу, головна мета його роботи – забезпечення рівних освітніх можливостей для усіх без винятку дітей. Хто працює в новоствореному закладі, які завдання на нього покладені та як саме приділятимуть особливу увагу для дітей, які цього потребують? Про це сьогодні говоримо у темі дня. На мої запитання відповідатиме гість студії Олексій Танський, директор Луцького інклюзивно-ресурсного центру. Доброго вечора. Доброго вечора. Отже, відповідно до вимог чинного законодавства, із 1 вересня цього року в країні розпочала роботу мережа інклюзивно-ресурсних центрів для дітей із особливими освітніми потребами. Один із них уже працює в Луцьку. Які заняття там відбуваються та чим обладнаний заклад? Далі у сюжеті. З 1 вересня у Луцьку розпочав роботу перший у місті інклюзивно-ресурсний центр для дітей з особливими освітніми потребами. За корекційними програмами розвитку працюватимуть з дітьми від 2 до 18 років, розповідає психолог інклюзивного закладу. Ми працюємо з дітками з особливими освітніми проблемами. Це дітки з затримкою психічного розвитку, з порушенням опорно-рухового апарату, дітки, в яких слабкий зір, і синдром Дауна, ДЦП. Діти потребують особливої уваги і особливого підходу в розвитку. Одні дітки приходять, які готуються до школи, інші, які навчаються чи відвідують дитячі садочки, хтось взагалі на індивідуальному навчанні, хтось поки що не відвідує навчальних закладів з різними категоріями. Ми маємо до таких діток особливий підхід. Перше діагностичне заняття відвідують в центрі два братики. Подальша робота з дітьми, за словами вчителя-логопеда, передбачає дослідження затримки психічного розвитку та створення індивідуальних розвиваючих програм. Саме поширеніше те, що ми зустрічаємо в дошкільних навчальних закладах і в масових школах, це незрозуміння фонем, неправильне відпрацювання звуків, неправильне вимовляння звуків, порушення фонематичного слуху, тому що дітки часто не розрізнюють. Це все вчаться розуміти дітки в дошкільному закладі, в шкільному віці вони вже це все закріплюють, щоб не було проблем з навичками читання і письма. Але часто вже почали зустрічатися дітки практично з відсутністю мовлення, загальне порушення мовлення, і збільшується така тенденція. У штаті інклюзивного ресурсного центру працює і вчитель з лікувальної фізкультури. Володимир Литвиненко наголошує, успіх корекційної роботи залежить від діагнозу, який встановили медики перед початком занять. Без довідки від лікаря до них не приступають. Гра та фізкультура захоплює дітей, каже Володимир Литвиненко. Тому заняття для них ретельно підбирають. Люба дитина любить гратися. Це не покоління телефонів, а покоління людей, які проявляють фізичну активність і все інше. Ми просто залежно від діагнозу на зоології працюємо над тими групами м'язів або над тим покликом, який конкретно даній дитині треба. І тут є можливість працювати з конкретною дитиною. Саме ЛФК – це є окремий напрям в реабілітації. Тобто ми намагаємося, і от семінари вже поставили, будуть в Володимир-Волинському, і в Польщі перейняти європейський досвід з цим працювати. Заклад обладнано інвентарем, необхідним для корекційної роботи. Завдання інклюзивно-ресурсного центру, як прописано у його статуті, надати дітям з особливими освітніми потребами право на отримання дошкільної та загальної середньої освіти.
Це тема дня. Сьогодні говоримо про інклюзивний ресурсний центр, який відкрився у місті Луцьку. Цей заклад спрямований на корекційну роботу із дітьми з особливими освітніми потребами. Отже, пане Олексію, щойно ми переглянули сюжет, ми побачили, як уже почалася робота у особливому закладі. Власне, у чому його суть? От як саме, на що спрямовують зусилля фахівці на найближчий час? Ну, перш за все, інклюзивно-ресурсний центр утворюється для того, щоб забезпечити рівний доступ до освіти дітей з особливими освітніми потребами віком від 2 до 18 років на здобуття дошкільної загально-середньої освіти. Центр проводить комплексне вивчення розвитку дитини. Це і напрямки досліджують, і психологічні, визначають рівень IQ, даються рекомендації психологам дошкільних навчальних закладів, загальноосвітніх навчальних закладів. Також працюють логопеди, з своєї сторони обстежують мовлення, визначаються рекомендації, потреби дитини в якихось додаткових заняттях, складається, якщо дитина не відвідує заклад дошкільної освіти або загальної освіти, то складається індивідуальна програма корекційних занять і проводяться заняття на базі центру. Центр відвідують діти, перш за все, ті, що не охоплені корекційною освітою, які не відвідують заклади компенсуючого типу, дошкільні заклади, і також спеціальні заклади, такі як навчально-реабілітаційний центр. Це діти індивідуальної форми навчання або які за якихось обставин не мають можливості відвідувати взагалі навчальний заклад. У чому суть цих послуг, які надають експерти, котрі працюють, фахівці, котрі працюють? В чому полягає суть послуг? На що вони зорієнтовані передусім? На корекцію розвитку дитини. Це можуть бути фізичні, якщо у дитини є фізичні вади, працює вчитель-реабілітолог. Якщо є проблеми психологічного характеру, працюють психологи. Якщо порушення мовлення, працює логопед. Чим зумовлена, власне, потреба відкриття такого закладу в нашому місті? От на вашу думку. Ну, це перш за все... умови нового законодавства, закону про освіту, і забезпечення рівного доступу дітей з особливими освітніми потребами до навчальних закладів. У нас на даний час в місті Луцьку функціонує 10 шкіл, в яких організована інклюзивна форма навчання, і 2 дошкільних навчальних заклади, в яких є групи для дітей з генетичним порушенням, і також забезпечена інклюзивна форма навчання. Близько 2000 дітей віком від 2 до 18 років мають особливі освітні потреби. Таку інформацію нам надали в управлінні освіти Луцької міської ради. Як їх вирішують та яких зусиль доклали у місті для відкриття першого інклюзивно-ресурсного центру, розповіла темі дня Зіновія Лещенко, начальник управління Луцької міської ради. На сьогоднішній день на 44 дитини інклюзованих, більше 260 дітей знаходяться в навчально-реабілітаційному, 7 дітей навчаються у спеціальному класі при третій школі, ну і відповідно заклади освіти, які мають вже досвід, діляться тим досвідом із тими, які тільки вперше відкрили інклюзивні класи. Єдине добре, що держава пішла на зустріч і ввела не півставки асистента учителя, а ставку асистента учителя. Але це стосується тільки інклюзивних класів, бо часто густо дуже батьки помиляються, і думаю, що у спеціальних закладах і в спеціальних класах теж можуть бути такі асистенти. Є такі загальнодержавні підходи, що прописано у законі новому України про освіту. Зокрема, стаття 20 зазначає, що мають бути створені інклюзивно-ресурсні центри на вимогу власне тої статті і законодавства. Ми вчасно зробили статут закладу.
Тоді ще ми не орієнтувалися, де він буде знаходитися, бо вивчали це питання. Потім, коли вже визначили, що це буде будинок учителя, оскільки це в центрі, оскільки це легкий доступ до центру міста, зважаючи на транспорті, на транспортні сполучення, переробили статут і зробили його на базі будинку вчителя. Відтак, вивчивши потреби і в кількості кабінетів, фахівців, в можливість охоплювати певну кількість дітей, була складена проектно-кошторисна документація на ремонт, зважаючи на те, що має бути легкий доступ пандус на ті кабінети, які там мають бути, було зорієнтовано із міського бюджету 1 200 000. Отже, які ж діти все ж таки мають ось ці особливі освітні потреби? Чи йдеться про дітей із якимись певними нозологіями, чи не лише? Хто відвідуватиме, хто має право відвідувати ваш заклад? Діти, які мають порушення у розвитку. Може бути фізичні вади, порушення мовленнєвого розвитку, затримка психічного розвитку, порушення інтелектуального розвитку з порушенням опорно-рухового апарату. Батьки можуть звертатися до нас в центр як з власної ініціативи, так за рекомендацією чи лікарів, чи педагогів, чи вихователів дошкільних навчальних закладів. Можна прийти написати заяву на проходження комплексного вивчення, обстеження дитини. І тоді батькам пропонується час, коли можна підійти до фахівців. Окремо з кожною фахівцем, з кожною дитиною займається фахівець. Власне, йдеться не лише про дітей з інвалідністю, вірно я вас розумію? Ні, не лише про дітей з інвалідністю. Будь-хто з батьків, якщо бачить, виникає потреба в тому, що звернутися до фахівців, може прийти до нас в центр. Скільки вже заяв написано? На даний час у нас є 18 заяв. Сім чоловік вже обстежено. Скажіть, будь ласка, пане Олексію, які ось існують вимоги, от які існують прописані норми щодо діяльності цих центрів, ресурсних, інклюзивних центрів, і як вони мають працювати за положеннями, які завдання на них покладені от в першу чергу? Щодо кількості дітей, чи існують якісь обмеження? Ні, обмеження немає. Перш за все, це центри створені для проведення комплексної оцінки психолого-педагогічної оцінки розвитку дитини. Як обмеження по кількості, це по терміну, на протязі 10 днів фахівці центру мають обстежити і подати батькам висновок про комплексну оцінку. А без яких документів до інклюзивного ресурсного центру не приймають? Що потрібно? Чи якісь медичні... Немає обмежень в документах. Тобто медичних довідок не запитують, батьки, так? Батьки для проходження в центрі обов'язково мають написати заяву. Для проходження комплексної психолого-педагогічної оцінки також згоду на обробку персональних даних, це обов'язково на даний час. Подати документи, форма 112 медична, це амбулаторна картка. Просто амбулаторна картка дитини, і вписати мету обстеження. Тобто не йде мова про те, що повинен уже стояти якийсь конкретний діагноз. Ні. Батьки самі мають зрозуміти, зробити висновок, так, прийняти це рішення і провести дитину до центру. Я повторюсь ще раз, батьки можуть прийти до нас, звернутися до нас в центр з власної ініціативи. Або за рекомендацією будь-яких фахівців. Чи це будуть медики, чи це будуть вихователі, психологічна служба дошкільних навчальних закладів, чи загальноосвітніх навчальних закладів. І що ж отримають діти із нозологіями в інклюзивно-ресурсному центрі?
Перш за все, інклюзивний ресурсний центр – це є центр підтримки інклюзивної освіти. В нас на даний час, так як говорила Зіновія Богданівна, я ще повторюсь, 44 дитини в місті Луцьку навчаються за інклюзивною формою навчання. В них у всіх дітей є корекційна складова навчання, корекційні години для корекції розвитку. Батьки можуть звернутися до нас, як до фахівців, на обстеження, щоб ми проводимо комплексну оцінку розвитку дитини і даємо рекомендації як корекційним педагогам закладів освіти, так і вчителям, і асистентам вчителів в інклюзивних класах. Чи обов'язково його відвідувати? Якщо це рішення має прийняти кожен індивідуально, вірно? Але, от, скажімо, яку можливість він може надати в майбутньому для успішного інклюзивного навчання в там, в звичайному, скажімо, там, середньому навчальному закладі? Буде запропонована підтримка інклюзивної форми навчання. Також можуть надаватися методичні рекомендації вчителям, асистентам вчителів, психологам, соціальним педагогам, дефектологам, які займаються з даною дитиною, конкретно з даною дитиною, тому що якщо батьки звертаються до нас в центр, ми після комплексної оцінки дається на руки висновок батькам, в якому прописані рекомендації для всіх фахівців, в тому числі асистента вчителя, вчителя або вихователя, практичного психолога, дефектолога, на що звернути більше увагу, як працювати. Також працівники центру можуть приймати участь у засіданнях консиліуму, групи супроводу інклюзивної форми навчання. Да і будь-хто з загальноосвітнього чи дошкільного навчального закладу з фахівців може звернутися за консультацією. Скільки часу, як правило, триває ось ця корекційна робота? Чи можна її назвати вже такою підготовкою дитини до навчання інклюзивного? Ні, це, скоріше, є обстеження дитини на її на рівень розвитку. Інтелекту? Інтелекту, фізичних можливостей, мовленнєвого апарату і формування рекомендацій. Якщо діти не мають можливості десь отримувати корекційно-розвиткові заняття, тоді фахівці центру складають відповідно психофізичних можливостей дитини індивідуальну програму розвитку і займаються з дитиною. Скільки вже ви назвали кількість дітей, які вже написали заяви, ну, тобто які вже будуть обстежуватися фахівцями, так, центру найближчим часом? 18. 18. 7 чоловік вже обстежені. Якого віку ці діти? От хто серед ваших майбутніх підопічних? На даний час переважна більшість – це діти, які дошкільного віку. І є пара чоловік, що шкільного віку. Але початкова ланка. Звідки дізналися про ваш центр і чи ходять ці діти, скажімо, чи відвідують вони дитячі навчальні заклади, от що цікаво. Чи можна поєднувати навчання чи дошкілля із інклюзивним центром? Ну, так як я вже говорив, що ми зорієнтовані на консультування і проведення корекційно-розвиткових занять дітям, які не отримують корекційної допомоги від фахівців. Тому діти, які перебувають в закладах, дошкільних закладах освіти компенсуючого типу, там, де є корекційні педагоги, і так само в спеціальних навчальних закладах, вони корекційну складову отримують на базі закладу. Ми обстежуємо їх і даємо рекомендації фахівцям, на що більше звернути увагу. Також батьки можуть звернутися до нас в центр за консультації, але розробляються індивідуальні програми розвитку для дітей, які не охоплені корекційною освітою. Проблема більш як півсотні дітей з психофізичними вадами допомагає вирішувати громадська організація «Повір у себе». Чи знають у їх колі про інклюзивний заклад, що з'явився у Луцьку та які надії на нього покладають – коментарі телефоном. Щодо ПМПК, щодо ІРЦ, скажімо так, інклюзивно-ресурсного центру, то ми, голови громадських організацій, бо ми от так спілкуємося, що батьки, ми толком не знаємо, чим має займатися цей центр на Луцьку.
тому що ну не, не дуже добре ми б, напевно, проінформовані. Якщо він буде діяти так, як ПМПК, ну то для чого він тоді? 16 років назад мені було дуже складно, бо я була одна з перших, яка боролася самостійно, самостійно шукала і стукала у ці двері. На жаль, шлях був у нас дуже тернистий, і садочки, ну, в садочках ми не протримались, і школа для нас, на жаль, не завжди була відкритою, особливо початковий клас. Є такі дітки, які можуть навчатися в школі, то ну не треба їх тормозити і мамі казати, що нехай вони все ж таки спробують навчання. Треба знати психологу рівні шкали, рівні розвитку дитини. Це дуже важливо не помилитись, тому що ну в руках життя і здоров'я дитини буває так, що можуть сказати, що ваша дитина не здатна навчатися. Тому що от ці ПМПК, чого я їх так не любила, тому що ну не може дитина 3 години висидіти під дверима і видати щось їм ну, на діагностиці. Ну це ну неможливо такого. Продовжуємо це тема дня. Сьогодні говоримо про відкриття інклюзивно-ресурсного центру для дітей з особливими освітніми потребами. У нашій студії директор цього інклюзивного, особливо інклюзивного закладу, єдиного поки що у місті Луцьку. Отже, пане Олексію, скажіть, от, власне, до яких вузькопрофільних фахівців можуть звертатися, уже отримати якусь консультацію, якусь допомогу батьки таких діток? Чи взагалі вистачає в місті таких кадрів, от, зокрема, олігофренопедагоги, так, тифлопедагоги. Розкажіть більш детальніше, хто ж працює у вашому психолопедагогічному колективі? На даний час в нас в центрі працює психолог, практичний психолог, який займається питаннями інтелектуального розвитку, практичний психолог, який займається питаннями емоційно-вольової сфери, соціальний педагог, вчитель-логопед, і вчитель-дефектолог, тифлопедагог. До всіх фахівців можна звернутися в будь-який час. Ми працюємо усі дні тижня з 8:30 до 17:30, в п'ятницю до 16:15. Фахівці є тифлопедагог і логопед працюють на півставки, то вони або є зранку, або є після обіду. Але коли батьки пишуть заяву, з ними узгоджується обстеження дитини, на який час, коли прийти до якого фахівця і на який день. Черги в нас немає, в нас все розписано по графіку. На даний час от батьки приходили, поки що задоволені всі. Чи вивчали досвід подібних закладів в області, котрі функціонують, то чим унікально будете працювати, чим по-іншому будете працювати в Луцьку? У чому буде різнитися ваша діяльність? Не знаю, досвід, напевно, по області ми так достеменно не вивчали, але в нас центр обладнаний і кабінетами спеціалістів, і залом лікувальної фізкультури, в якому працює вчитель-реабілітолог, і є ресурсна кімната, де можуть перебувати і навіть проводитися групові заняття, якщо в цьому буде потреба. Що передбачається ресурсна кімната? Чим вона обладнана? І ресурсна кімната – це більша кімната, де знаходяться різні розвиваючі ігри, іграшки, де можна побачити дитину ну, в такому близькому до домашнього оточенні. А взагалі, чи задоволені ви наданням, от, використанням, ну, наявністю того обладнання, яке має допомагати в корекційній роботі? Чи надалі буде це питання, як вирішуватися? Наскільки це важливо? От, поясніть, будь ласка. Обладнання, кількість обладнання – це не можна обмежити, тому що до кожної дитини потрібно підбирати якісь свої методи і підходи. Одній дитині подобається одна іграшка, іншій дитині подобається інша. Одній дитині підходить розвивальна гра одного типу, іншій – інша. Так що, якщо є можливість поповнювати матеріальне технічне забезпечення, дидактичний матеріал, ми будемо старатися це
це робити і надалі. Ну і удосконалювати діяльність інклюзивно-ресурсного центру, так? А чим на сьогоднішній день він відрізняється від діяльності того ж ПМПК, про яке говорила в коментарі ПМПК були як консультативні центри, які от в нас міська ПМПК приймала два рази на тиждень, 1 і 15 числа, і так як була велика кількість людей, тому утворювалися такі черги. Так як казала пані Інна, що довго приходилося чекати. Але ті, хто телефонували, ми казали, що буде більше людей, щоб не приходили самого ранку, а приходили так на протязі пізніше. Були такі батьки, що підходили пізніше. Інклюзивно-ресурсний центр на даний час працює на постійній основі. Приймаються заяви, узгоджуються графіки роботи фахівців центру і не створюється некомфортних умов. Ми працюємо на те, щоб дитина почувала себе добре і комфортно. І скільки часу вона може перебувати у вас? От скільки часу має тривати усе це психолого-педагогічне оцінювання, що найбільш важливо, так, спочатку зробити оцінювання, а тоді відбувається корекція. От скільки часу на це передбачено? Скільки конкретно передбачено часу кожен... Залежить індивідуально. Індивідуально, не від фахівця, а від дитини. Наскільки дитина спроможна працювати? Ну, а що тоді враховують, складаючи ті програми, індивідуальні програми розвитку? Результати обстеження. Передусім, результати. Ну і на сам кінець, ви очолили новий колектив інклюзивно-ресурсного центру. От якими будуть ваші перші кроки директора в роботі цього закладу? Перш за все, ми маємо зробити все, щоб задовольнити потреби дітей з особливими освітніми потребами. І вони які? Чим вони особливі? Надавати консультації батькам, дітям, педагогам, проводити корекційно-розвиткові заняття, проводити комплексне психолого-педагогічне оцінювання розвитку дитини. Дякую вам за участь у програмі. Наш час вичерпано. Сьогодні у темі дня ми дізналися про роботу інклюзивно-ресурсного центру, першого, який відкрився у Луцьку, для корекційної роботи із дітьми з особливими освітніми потребами. Дякую за увагу.